На українсько-білоруському кордоні в межах Ретнівської громади укріплюють прикордонну смугу. Раніше такі ж роботи відбувалися у прикордонні Камінь-Каширського району. Нині в Ретнівській громаді спецтехніка робить насипи ґрунту та реєрів. На створення протитранспортної перепони селищна рада виділила 500 літрів пального. Розчищають шлях для спецтехніки працівники Центру безпеки життєдіяльності громади. Розміри перепони в громаді не називають в цілях безпеки. Водночас повідомляють, що завдяки військовим, що дислокуються на території Ратнівської громади, ситуація на українсько-білоруському кордоні контрольована.